починаються загибелі і втрати в нашому світі. Дійсно, якщо ми випромінюємо гнів, роздратування, агресію, чи ми зможемо притягнути мир? Ні. Звичайно. А от якщо ми випромінюємо любов, повагу, чи зможемо ми притягнути також повагу до себе так. і любов? Щоб інші люди знали, що ти добре, треба допомагати, якщо комусь щось важко. Добре, молодчинка. Ти є добрий навколо своїх друзів, рідних. Які ви всі молодці. Дітки, як ви думаєте, на даний момент ваша увага зосереджена чи розсіяна? Зосереджена. Ви впевнені? Отже, давайте перевіримо. Покладемо праву долоню на голівку разом з вчителем. Подивимося, в кого увага зосередніша. І помасажуємо за поодинковою стрілкою так, щоб рухалася шкіра голови. Добре, піднімаємо долоньки над головою. Отже, що ми відчуваємо під долонькою? Тепло чи прохолода? Тепло, прохолода. Прохолода, добре. Міняємо долоньки. Тепло. Але трошечки трошки вище, вище над головою, тому що ви будете чути тепло від своєї голови. Отже, тепло чи прохолодно? У мене тепло і холодно. Тепло і холодно, а у вас? Тепло. А у вас? Прохолодно. Отже, підніміть, будь ласка, спочатку тільки ті руки, хто відчув прохолоду, прохолоду. На двох долонях. Прохолоду, прохолоду. Отже. Якщо ми відчуваємо прохолоду на двох долонях, це говорить, що на даний момент наша увага зосереджена, а ми з вами розслаблені. Якщо ми відчуваємо тепло, прохолоду, тепло, нічого, це говорить про те, що ми напружені, наша увага розсіяна. Ось чому, коли нам вчитель хоче пояснити, ми чуємо, але не запам'ятовуємо, тому що ми дуже-дуже напружені. Ми вам покажемо звуки, які допоможуть вам повністю розслабитись. Хто любить бути радісним? А хто любить бути сумним? Отже, тоді ці звуки тільки для тих, хто любить бути радісним. Але це згодом. Скажіть, будь ласка, дітки, музика впливає на нас? Так. А от і 100%, як ви думаєте, наскільки? Є такі музики, що відновлюють нерви. Добре, звісно так. Отже.